Вперше в історії городище епохи пізньої бронзи «Дикий сад» відчиняє свої ворота для тебе. Це анімаційний вступ до інтерактивної екскурсії, яка відтепер доступна миколаївцям та гостям міста. Спускаємося сходами на територію розкопок і потрапляємо до бронзового віку, а саме у 13 століття до нової ери. Ви бачите, що на планшеті зараз ми бачимо реальність. Тобто це все реальність. А якщо доторкнутися пальцем тут, нас закине в минуле на 3000 років тому. Будь ласка. Будинок бронзоливарника. Поруч із кожним експонатом є інформаційна довідка, яку можна запустити одним кліком. Щоб запустити бронзоливарне виробництво, необхідні спеціальні форми. Тут представлені три. Всі предмети, які є у додатку, розміщені там, де їх знайшли. Те, що на цій території колись було поселення, зрозумів ще у 1927 році краєзнавець-археолог Феодосій Камінський. З 91-го року усі покоління істориків Миколаївського педагогічного вишу регулярно досліджують дикий сад під час практичних занять. На даний час віднайшли 53 археологічні об'єкти та сотні тисяч решток кераміки. Вже 25 років щорічні експедиції очолює Кирило Горбенко. На всіх археологічних об'єктах це просто камені. А хочеться не просто досліджувати це місце, не тільки зберегти, а й зробити його культурним магнітом. Я вважаю, що Миколаєву пощастило. Мало знаю міст, де в історичному центрі сучасного міста можна побачити нехай фундаменти, нехай у вигляді банерів, але в краєзнавчому музеї є ці предмети. Для створення віртуальної реальності артефакти сканували. На даний час оцифровано 4 об'єкти. Приміщення можна роздивитися і всередині, і ззовні. Учасникам інтерактивного туру видають пристрої, на яких встановлений спеціальний застосунок. Видається робота для того, щоб цей додаток працював і на андроїдах. І ще в подальшому ми плануємо занурити наших користувачів в повну віртуальну реальність за допомогою окулярів. Тут є унікальна аура, і всі, хто приходять сюди, завжди це відчувають. Зараз працюють над покращенням графіки і розширенням віртуальної експозиції. Найближчим часом можна буде заглянути в будинок Гончара і Кісткоріза. Туризм – це насамперед емоція. Я думаю, що і розповідь екскурсовода, і візуальна картинка породжують нові відчуття, які залишаються в пам'яті назавжди.